Здравствуйте, добрый день, друзья. Мы начинаем. Сегодня наша пара до сегодня посвящена одной теореме, которая очень классная, и все студенты, как не як, нею користуются, как палочкой и выручалочкой. Потом в конце мы назовем эту теорему. Але вот такая вещь. Нехай х топологичный простор, так? Я перепрошую, ви трошки. Ага, дякую. Дякую, що сказали, бо я забуваю щось. Тож, нехай є стопологічний простір. І ми розглянемо довільну точку х0. Це на стопологічному просторі. Тоді ми можемо розглянути от всі зв'язані підмножини, так? Давайте это называем их альфа, так? Альфа, так, индексируется, можно. Такие, что вместят точку x0. x0 належит альфа, так? Для будь-якого альфа с i. Ну, то есть, и тогда разглянем объединение этих всех. Маю слова, які всі зв'язані. А альфа повинні. І це на попередньої там теореми, яку ми доводили, якщо розглянути, якщо ми маємо, що всі, якщо розглянути всі зв'язані множини, що містять точку, так, їх по 15, це буде зв'язана множина, так? Їх не об'єднана, буде зв'язана множина. Більше того, ми можемо вважати, що це і всі, так? Як я попередньо написав, тільки пізніше. Тобто, що би я інше не додавав, так, то вже втрачатися буде зв'язаність. Значить, то тоді це є зв'язана підмножина віксу, так? І ми маємо таку властивість, що А є зв'язаною, значить, підмножина є зв'язаною, тоді тільки тоді, коли її не можна зобразити у вигляді об'єднання двох дизюнктних відкрито-замкнених підмножин. Це був критерій на минулій лекції, а отже звідси випливає, що ця множина буде замкнена підмножина в х. Ну і надалі, ну, не те, що замкнена, вона буде максимально зв'язана, що міститься, що містить точку х0. Ну і надалі, значить, максимально зв'язана, тобто максимально зв'язана підмножину. Давайте ми її позначимо тут. А х0 знизу з індексом х0 зв'язано підмножину х, фактично просто х, що містить точку х0, ми будемо називати компонентою зв'язаності точки х0. Компонентою точки х. Ну або просто зв'язаною компонентою. Ну, тоді зразу що ми отримуємо? Якщо ми маємо простір х, так? Ми зафіксували якусь точку х0, розглянули її зв'язану компоненту, чи компоненту зв'язаності точки х0. Якщо х без ax0 є непорожним, беремо будь-яку точку, там х1, відповідно розглядаємо компоненту зв'язаності точки х1 і так далі. Тобто ми можемо пройтися по всіх точках,
Оскільки їх там може бути дуже багато, тобто а, х, н і так далі, їх може бути і звичайна кількість, і як завгодно їх багато, може бути компонент зв'язності. Ну чому, якщо брати таку річ, звідки це випливає? Це випливає дуже просто. Якщо ми візьмемо х, дискретний простір потужності, ну давайте альфа, так? Де альфа – це більше рівне за континуум, за кардинал континуум, так? То компонента зв'язаності кожної точки – це буде сама точка. Ну і давайте ми тоді компоненту зв'язаності, як ми, те, що ми писали, то ми будемо просто позначати це від х0 слово компонента, так? Якщо х0 належить нашому просторі. Ну тоді компонента зв'язаності в дискретному просторі, там кожна точка є відкрита, замкнена, то вона буде складатися самої точки х0. Ну і зрозуміло, що якщо взяти цей дискретний простір потужності альфа як завгодно великої, то кожна точка – це буде компонента зв'язаності цієї точки. У кожного двоточкового множина х0 буде компонентою зв'язаності саме точки х0. Вона буде відкрита, замкнена, підмножена в дискретному просторі. Ну і тих компонент буде рівно стільки, скільки простір має точок, так? Тобто компонент зв'язаності буде, їхня потужність збігається з потужністю простору. Давайте ми подивимося, що собою представляє, наприклад, компонента зв'язності R з топологією стрілки. Значить, нагадаємо, що на R з топологією стрілки базові інтервали, так? Ну, тобто відкриті підмножини, що утворюють базу топології стрілки, це є інтервали АБ. Такі, що базу топології утворюють ось такі інтервали АБ. Що А менше за Б, і АБ дійсно число. Отже, я стверджую такий факт, що компоненти зв'язаності в топології стрілки кожної точки збігається з самою точкою. Ну чому? От припустимо, що є якась точка х0. І припустимо, що її компонента зв'язаності більша, ніж з точкою х0. Тобто компонента зв'язаності точки х0, так, не дорівнює точці х0. Це означає, що там є якісь точки, які або менші, або більші за точку х0. Зафіксуємо будь-яку точку y з цієї компоненти зв'язаності, так, яка є відмінна від точки х0. Зафіксуємо будь-який y, так, з компоненту зв'язності, точки x0. Зрозуміло, що топологія стрілки відмінна від точки x0. І припустимо, що цей y є більше за x0, так? Ну тоді я можу розглянути ось такий інтервал x0, напівінтервал y, і y плюс 1. Це буде означати, що ну, перше, зауважимо, що база топології стрілки утворюють відкрито замкнені підмножини такі напівінтервали. Ну чому? Бо доповнення до такого інтервалу ця межина відкрита, так? Я просто можу доповнити такими напівінтервалами, як і зліва, так і справа, так? Значить, ну, тоді виходить, що слід оцих двох напівінтервалів, так? Це є x0, y, перетнути з компонентою зв'язаності точки x0. Це є непорожня межина, так? І y плюс 1, перетнути з компонентою зв'язаності точки x0, так само є непорожня межина. Але ця множина є відкрито замкнена, і ця є множина відкрито замкнена.
Це означає, якщо в мене точка Y0 є більша за X0, так, то сама компонента зв'язаності розбивається на дві підмножини відкрито замкнені. Ось одна перша і ось одна друга. Тобто в індуковані топології, з топології стрілки, так, компонента зв'язаності не буде зв'язаною множиною. Значить, отже, отримали протиріччя, отже, Y не може бути більше за Y. Припустимо, що якийсь існує Z, так, який є менший за X0, і Z, ми так само розглядаємо Z, значить, будь-який Z, компоненти зв'язності, так, без точки X0, без точки X0. Ну, зрозуміло, що Z менше за X0, так, в цьому випадку ми розглядали Y, що він більше за X0. Ну, проблем немає знову ніяких. Дивіться, ми розглянемо просто наступних два інтервали, напівінтервали Z, включаючи X0, не включаючи. Перетнути з компонентою зв'язності, оскільки вона містить точку Z, то це не порожня. І X0 плюс 1. Знову це відкрита замкнена множина, перетнути з компонентою зв'язності, де відкрита замкнена підмножина в компоненті зв'язності. Розуміло, що це не порожня, так? Бо вона містить точку X0. І тоді цих один штрих і два штрихи суперечить тому, що компоненти зв'язності – це зв'язана підмножина. А отже, значить, компонента зв'язності кожної точки x0 не може містити точок, які менші за точку x0. Оскільки вона не може містити точок, що менше за точку x0, і не може містити точок, що більше за точку x0, так, за цим першим. От ми напишемо А, так, і це Б. То, отже, звідси випливає, що компонента зв'язності топології стрілки кожної точки це одноточкова множина, яка містить лише точку x0. Тобто максимально зв'язана підмножина в такої стрілки, щоб містити точку x0, складається з однієї точки. Мова якраз йде про топологію стрілки. І от на рахунок компонент зв'язності є дуже така хороша теорема. Давайте ми якось її назвемо. От Гуран, читаючи ці лекції, називав в честь якогось дня. А ми її назвемо в честь вчора Мельнику, ректору університету, було 70 років, так? Ми її назвемо ректорською ювілейна. Значить, як вона буде звучати? Нехай F фіксав Y, гомеоморфізм топологічних просторів X та Y. І F підмножена в X. Тоді простір X без F має одинакову кількість компонент зв'язності. Давайте так, однакову кількість, будемо говорити потужність, так, в дужках. Компонент зв'язності. Що і
Y без образов F ниже не F. Ну, цієї теореми не буду доводити, вона є простенька, насправді. Тут проблем нема ніяких. Значить, що говорить ця теорема? Ми будемо сьогодні практично заняття робити, щоб зрозуміти, де використовувати цю теорему. Ми маємо якийсь простір X, так? Типологічно. Ми маємо типологічний простір Y. Ми маємо гомеоморфізм F маленький з X на Y, так? Якщо ми виберемо будь-яку підмножину f в x, так? І виконаємо x, x без f, і y, з y ми виконаємо образ f, множення f, стосовно відображення f мені. Перепрошую, мені не треба намалювати зараз. Виявляється, що в доповненні до F і доповненні до образу буде одинакова кількість компонент зв'язаності. Тобто вони будуть, кількість компонент зв'язаності буде рівнопотужна. Ну, давайте попробуємо, як ця теорема ректорської Велейна, як вона використовується для доведення того, що два простори не є гомеоморфні. От дивіться, маємо відрізок 0,1 зі звичайною топологією. І маємо коло VR2 з індукованою, одиничне коло з індукованою ZR2 топологією. Як довести, що відрізок 0,1 і коло не є гомеоморфні? Друге таке речі. Як довести, що інтервал 0,1 не є гомеоморфний відрізку 0,1. Ну, дехто в вас каже, що інтервал 0,1, тут проблем нема ніяких. Справа в тому, що відрізок 0,1 є компактним, інтервал 0,1 не є компактним. А гомеоморфізм – це непереднє відображення, отже воно зберігає компактність, тому це так. Але як використовуючи саме цю теорему ректорську ювілейну, так? Це довести. Та давайте попробуємо. Що ми зробимо? От спочатку давайте доведемо, що ну, от вже на рахунок компактності нічого не можна довести, бо, скажімо, одиничне коло VR2, воно є компактне. Відрізок 0,1 є компактним. Вже цим ми не можемо скористатися. Ідея є дуже простенька. На відрізку 0,1 виберемо множину f, яка складається з двох точок. З точки 0 і з точки 1. Значить, і ми припускаємо, що існує гомеоморфізм якийсь f, так? З відрізка 0,1 на коло, так? Це об'єктивне, неперервне відображення, обернення, до якого є непереднення. Ми припустили, що воно існує. Але це є об'єктивне відображення. Це означає, що? Що насправді дві точки 0,1, вони відобразяться в дві різні точки. Де f від 0, де f від 1. А тепер ми вже користуємося ректорською ювілейною теоремою. Дивіться, справа в тому, що відрізок 0,1 без своїх кінців і його компонента зв'язаності – це буде інтервал 0,1, так? Він є зв'язаний, тобто він має одну компоненту зв'язаності. Ну чому? Бо ви пам'ятаєте, що з курсу математичного аналізу, що на прямій є лише такі неодноточкові, тобто будь-яка точка, так? Це є зв'язана множина. А ще крім на R є, це сама пряма R, це промінь, так, чи відкритий, чи закритий, так, від x до плюс безмежності, від мінус безмежності до x, так, закритий чи відкритий. А також зв'язними там ще є
відрізок. На півінтервали, так? Лівий і правий, закритий і відкритий. І інтервал, більше там нічого і нема. Це є всі зв'язані підмножини, ще включаючи ось одну точкову, так? Інше там зв'язаних нема. Це було це відомо з курсу математичної енергії. Аж звідси випливає, що якщо я розгляну відрізок 0,1 і викину з нього точки 0 і 1, то там залишиться множина f, яка має одну компоненту зв'язаності. Але коли я ці дві точки 0 і 1 відображу в коло, це будуть образи, оскільки це його гомеоморфізм об'єктивно відображений, то вони перейдуть, тут вони є різні точки, то і при гомеоморфізмі перейдуть дві різні точки. І ми отримуємо дві підмножини. Ось одна підмножина, так? Якась дуга кола, так? І друга підмножина, дуга кола. Зрозуміло, що ця множина без точок, коло без двох точок не є зв'язаною множиною. І ми отримуємо дві компоненти зв'язаності. Це червона дуга і зелена дуга. Але за нашою теоремою ректорською ювілейною, якщо існував би такий гомеоморфізм, то при цьому гомеоморфізму, так? Множина без відрізок 0,1 без точок 0 і 1, так, відобразилися би в таку множину, яка має одну лише компоненту зв'язаності. Все, закінчилось. Давай. А тут в будь-якому випадку буде дві компоненти зв'язаності. Отже, не існує гомеоморфізму з відрізка 0,1 на коло. Мова йде про звичайне таке. Це зрозуміло? Ще раз давайте повернемося до формулювання теореми. Що говорить теорема? Теорема стверджує, якщо є гомеоморфізм топологічних просторів х та y, так, і якщо ми візьмемо довільну підмножину f в x, так, то x без f має ту ж саму кількість компонент зв'язаності, так, що y без образу f при цьому гомеоморфізму. І доведення є наступне. Ми припускаємо, що існує гомеоморфізм. І далі наше завдання – це, якщо ми хочемо довести, що не існує гомеоморфізм, то ми повинні показати, що яке би ми f не вибирали, так, достатньо одне вибрати. То при цьому виборі x без f буде мати іншу кількість компонент зв'язаності, чим y без образу f при цьому гомеоморфізму. І все. Софійка, це зрозуміло чи ні? Я більше нікого не бачу. Ще я бачу Андріану. Чи Софійки не видно? Софійки не видно. Андріана, це зрозуміло? Ось Андріана відключилась. Христинка, чи ви мене не чуєте? Хтось мене взагалі чує? Так, ми вас чуємо, зрозуміло. О, хтось з'явився. Це хто, Наталія Єлінська, чи хто? Ви знав, так. Хто не чує? Добре. Тепер дивіться, як грається відрізок, як можна довести, що відрізок 0,1 без компактності не гомеоморфний інтервалу 0,1. Припустимо, що існує гомеоморфізм F. Що тоді ми зробимо? Ми візьмемо точку 0. Точка 0 на відрізку 0,1 розбиває цей відрізок. Тобто, якщо я розгляну точку 0, так, за множину F, то відрізок 0,1 без точки 0, це буде просто інтервал 0, не включаючи 1.
І він має одну компоненту зв'язаності. Оця точка 0 при відображенні, при будь-якому просто гомеоморфізмі F, просто при будь-якому відображенні, перейде в якусь точку А, відрізка 0, інтервала 0,1. Яку я би не брав точку на інтервалі 0,1, а так, вона буде її, то інтервал 0,1 без точки А, це що буде? Це буде об'єднання двох інтервалів 0А, не включаючи, так? А1. Де би ця точка А не лежала на цьому інтервалі? Але тоді що в нас виходить? Але інтервал 0,1 без точки А має дві компоненти зв'язаності. А отже, це означає, як я би не вибирав гомеоморфізм, так? Тобто, як би я його не будував, то точка 0 відобразиться так на інтервал 0,1, що буде завжди дві компоненти зв'язаності. Без образу точки 0. Без самої якоїсь точки А, яку вона відображається, так? Ну, а це що означає? Тут є одна компонента зв'язаності. Коли я викинув точку 0, то коли я її відобразив при якомусь гомеоморфізмі на інтервал 0,1, то так само має бути одна компонента зв'язаності. Але насправді в мене виходить так, що як би я не відображав оцю точку 0, так, то вона буде завжди розбивати то від, інтервал 0,1, так, буде завжди розбиватися тим образом, тобто інтервал без цієї точки, так, буде мати завжди дві компоненти зв'язаності. Посмотри. Якщо f від 0 дорівнює а, так? Значить, звідси випливає, що не існує гомеоморфізму з відрізка 0,1 в інтервал 0,1. Бо якщо б він існував, так, то при цьому гомеоморфізмі наш інтервал, напівінтервал 0, не включаючи 1, включаючи, так, він є зв'язаною множиною, переходив би в зв'язну множину. А тут переходить в дві зв'язні множини, які не перетинаються. Тобто і при гомеоморфізмі не зберігається кількість компонентів. Це зрозуміло чи ні? Так. Точно. Не обманюєте, так? Ну, надіюсь. Тоді задачка. Задачка така. Маємо дві літери на площині, як підноження. Y і T. І без крапочки. Ну, такі, звичайні літери. Чи вони є гомеоморфні? Як під простори Вердва. Ну, на R2 зрозуміло. Ми розглядаємо, звичайно, відвідувати типологію. Прошу, може хтось хоче? Дивимося, може хтось там хоче. Може Андріана хоче? Може Наталія Лінська? Кристина? Дмитрій? Або Кристина Верешко, або Огульрек, або Віка Крисько, або Даниїл Вишенець, або Таня, або Сильвестр. Прошу.
Самая простенькая задачка с копилогией, можно придумать. Ну, давайте ще раз я повторю. Припустимо, що існує гомеоморфізм, так? Під простору Y, так? На нашу ішку. Припустимо, що існує якийсь гомеоморфізм, так? Що я зроблю? Я в цьому підпросторі, що літеру Y означає, візьму цю точку, перетину оцих трьох відрізків, так, там, де вони стикаються. Значить, нехай це буде точка якось там X0, так. Тоді наш простір Y без точки X0 має три компоненти зв'язності. Це означає, що якщо існує цей гомеоморфізм, то як я би не відображав оцю точку X0, куди вона би не попадала, має завжди бути три компоненти зв'язки. Ну давайте будемо аналізувати. Припустимо, що ця точка X0 відобразилася в один кінець цього відрізку. Тобто на початок чи на кінець. Якщо ми викинемо її образ, так, F від X0, де одна компонента зв'язки. Значить, вона не може відобразитися сюди на кінець, чи на цей, чи на цей. Тому що буде одна компонента зв'язки. Припустимо, що вона відобразилася десь всерединку. Якщо ми з цього відрізка викинемо оцю точку, так, то буде дві компоненти зв'язки. А тут буде три. Тобто Y без X0 має три компоненти зв'язності, а тут, як би я не відображав, завжди буде дві компоненти зв'язності. Значить, порушується теорема про, як ми її називали, ректорська ювілейна, так? Так, ректорська ювілейна. Ректорська ювілейна. Все. Значить, мало би бути тут, в якомусь з цих двох випадків мало би бути три компоненти зв'язаності. Ну чому їх не може бути? Якщо на кінець, так, відрізка чи зверху, чи знизу, я візьму верхній кінець чи нижній, то без кінця це буде одна компонента зв'язаності, як на півінтервал, так? Якщо ж я візьму викину одну точку, так, а точка при гомеоморфізмі переходить в точку, так, то буде дві компоненти зв'язаності. На півінтервал і на півінтервал, які не перетинаються. Отже, ми отримуємо, що як би не відображалася ця точка X0, так, в результаті без і, тобто як відрізок, так, без точки, без її образу буде або одна, або дві компоненти зв'язаності. А це означає, що десь там є протиріччя. Тобто протиріччя є якраз в нашому припущенні, що існує гомеоморфізм. Тобто ця теорема ректорської Вейна, вона лише дає достатні умови, що простори не є гомеоморфні. Тобто якщо навіть нам дуже хочеться її використовувати, то не можемо ми її використати для того, щоб довести, що простори є гомеоморфні. Якщо це би можна було би зробити, то топологи би 99% задач вже давно би розв'язали позитивно. А так вони виявляються або негативно, або не знають. Ну добре. Давайте ми тепер от така задача. Довести, що R, тобто як дійсна пряма звичайної топології, і R2 не є гомеоморфним. R2 є звичайною топологією. Прошу. Хтось бажає?
Так, подивимося, хто там у нас є. Може, Андріана бажає? Андріана? Так. Що так? Я тут. Кажу, ви бажаєте цю задачу розв'язувати? Може, ви знаєте, як це називається? Не дуже. Плюс у мене все глючить, бо в мене світла нема. Ну так. От давайте знову припустимо, що існує гомеоморфізм, так? F з R на R2. І ми візьмемо і розглянемо точку 0. R. Що таке буде R без точки 0? Давайте подивимося. R. І ми виконали точку 0. У нас вийшло два ось таких нескінченних променя, так? Від мінус безмежності до нуля, не включаючи один промінь, і другий промінь від нуля до плюс безмежності. Тобто R без точки 0 має дві компоненти зв'язності. Чому? Ну, справа в тому, що R без нуля – це незв'язний простір. Чому? Можна його в індукованій топології, так? Це буде оцей промінь від мінус безмежності до нуля, не включаючи, і від нуля, не включаючи, до плюс безмежності. Вони відкрито замкнені множини, на цей простір не є зв'язаний. Ну, і оскільки кожен з них, цих інтервалів, є зв'язаний під множиною R, так? Ну, значить, тоді цей простір розбивається на дві компоненти зв'язності. А якщо я розгляну R2 без будь-якої точки X0, Y0, якщо ми розглянемо площину, так, Евклідову, без точки X0, Y0, яку би не брали x0, y0? Тобто зв'язна множина. Ну чому? Бо будь-які дві точки можна з'єднати шляхом, так? R2 без цієї точки. Значить, ця і множина є лінійно зв'язна. А кожен лінійно зв'язний простір є зв'язаний. Може, звідси випливає, що R без зв'язний, так? А отже має, одну компоненту зв'язаності. Що це означає? Куди би точка 0 при такому гомеоморфізмі F не переходила, так? Вона прийде в якусь точку X0, Y0. Будь-яку точку, немає різниці. То R без образу цієї точки, так? Це ж буде R, перепрошую, квадрат без F від точки 0, так? Якщо ми припустимо, що вона відображається в точку X0, Y0, буде зв'язним простором. А R без нуля не буде зв'язним простором. Значить, тобто кількість компонент зв'язності буде різна. R без нуля і R2 без образу цього нуля. Значить, F не може бути гомеоморфізмом. Тобто, які б ми F не вибирали, так? Гомеоморфізм має бути об'єктивним відображенням, так? І точку він має переводити. Тут без нуля є дві компоненти зв'язаності, ми це показали. А R без 2, R2 без будь-якої точки, це є одна компонента зв'язаності, бо це зв'язаний простір.
Отже, не виконується теорема ректорська про ректорська ювілейна. Давайте ще задачки, ще простіші якісь задачі. У кого є світло і хто може говорити? Прошу. Хтось може хтось говорити чи ні? У вас все менше і менше. Наталю, ви можете говорити? Наталю Ілінська. Можу. А світло є? Так, є. Але щось вас перебуває потрохи. Зв'язок. Ну, давайте договоримо. Ну, от давайте таке річ. От ви маєте літеру А, як підмежена ВЕР-2, так? І літеру О. Ну, і в розумінні як коло, так? Чи вони є гомеоморфні? Прошу. Угу. Ну, якщо вибрати якусь точку на літері А, я правильно розумію, так? Ми розглядаємо їх як лінії. Ви можете вибирати точку як завгодно, так? Як завгодно, так. Так, але яка річ? Але розумієте, колись, коли я був маленький, то дід мені розповідав, як він сидів в тюрмі за Сталіна, йому дали 25 років, і він там варив борщ, піджарку до борщу, жарячи цвяхи на машинному маслі. Ми, малі, дивувалися цьому, а тато з нас, наш тато сміявся з нас малих, що ми не знаємо, що можна, що цвяхи жарені не їдяться. Тобто ми маємо використати оцю ректорську ювілейну теорему, так? Ми припускаємо, що існує гомеоморфізм, так? І щоб отримати протиріччя, ми повинні там чи в А, чи в О вибрати таку множину, підмножину F. Не точку, а якусь підмножину. Таку, що як би не відображалася ця множина, так, то кількість компонент зв'язаності X без F, тобто A без F, буде різна з образу цієї множини, Y без образу цієї множини. Тобто, іншими словами, ви на А маєте вибрати якусь таку підмножину. Вона може бути з одної точки, з двох, вона може складатися з відрізка. Так, що будь-яку, це не суттєво. Так, щоб А без цієї множини мало іншу якусь компонент, чим якби оцю множину не відображати в коло без образу цієї множини. Зрозуміло? Ну, так. Ви ж слухайте спочатку те, що я вам казав, розумієте? Тобто ви повинні показати, що при будь-яких гомеоморфізмах, так, як би їх би там не будували, буде різна кількість компонент зв'язаності. Значить, ці відображення, що я обізвав гомеоморфізмами, вони не є гомеоморфізмами. Давайте я ще цю задачку попробую, а потім ми з вами ще повоюємо. Добре, Наталю? Добре. Значить, дивіться, Кевич. Ну, тут, звичайно, можна вибирати, як кому завгодно, як, тобто, тут вибір є довірний. Що я буду робити? Значить, я візьму з точки А, викину оцих дві точечки. Давайте порахуємо, скільки буде компонент зв'язкості. Одна, друга, третя, четверта, п'ята. П'ять компонент зв'язаності, так чи ні? Так. Ці дві точки, вони є різні. Гомеоморфізм є біективне відображення. Значить, тут у нас є п'ять компонентів, так? Якщо припустити, що існує гомеоморфізм, так? То ці дві точки перейдуть в якісь дві точки на колі, так? Дві різні точки на колі. Коло без двох різних точок – це буде дві дуги, так? А тут буде при будь-якому випадку дві компоненти. Так, тоді гомеоморфізму не буде існувати. Значить, це означає, що… Теоремою. Так, теоремою ректорською ювілейною, так? F не може бути… Тобто, яке б я не вибирав відображення F, воно не буде гомеоморфізмом, так? Зрозуміли? Так.
Тобто принцип якраз полягає в тому, що ви на якійсь з цих двох множин маєте вибрати якусь підмножину, так? Таким чином, щоб як би не відображалася ця множина на другий простір, так? Що другий простір без образу цієї множини має мати іншу кількість компонент зв'язності, чим наша та початкова множина без тої фіксованої множини f, так? Щоб була завжди різна кількість компонент зв'язності. Ну, от давайте попробуємо ще одну задачу. Раз ви погодилися, так? Задачка така. Маємо вісімку. Ну, вісімка, та якби, зрозуміло, ну, можете вважати, що якщо вам подобається, що вісімка – це два кола, так, які мають одну спільну точку, так, які дотикаються одна до одної. І маємо коло. Чи ці простори є гомеоморфними? Прошу. Тоді ми можемо припустити, що гомеоморфізм існує. І вибираємо підмножину на нашій вісімці. Можна взяти три точки, от таку по вертикалі, на перетині, зверху і знизу. Тоді в нас получиться чотири компоненти зв'язності. І коли ми їх відобразимо, цих три точки, то там в нас на колі получиться три компоненти зв'язності. Тому що три точки розбивають коло на три множини, які є зв'язані. Так, на три дві. Чотири, так, а тут три. Так, все правильно, так. Тоді за теоремою там, ректорською юбілейною у нас гомеоморфізму не буде існувати. Ні, за теоремою ректорської юбілейної, значить, вони не будуть гомеоморфні. Тобто, ну, формально так. Так, не будуть гомеоморфні. Добре. Давайте ще щось придумаємо. А от таке питання для всіх і для Наталі, так? Маємо квадратик. Квадратик у розумінні як рамка. І маємо коло. Чи вони є гомеоморфні? Ну, якщо ми розіб'ємо отак, як візьмемо чотири по кутиках точки. І там йде так само. То, і там так само йде. Тоді ми нічого не можемо сказати, так? Нам треба якось по-іншому досліджувати. Або якось по-іншому розбивати. Чекайте. Ну, я запитався, чи вони є гомеоморфними. Ви хочете довести, що вони не є гомеоморфними, так? Так, так. Може, це й добре, але вони є гомеоморфними. Як побудувати цей гомеоморфізм? Насправді це звичайна дитяча уява. Це шкільна задача. Як побудувати об'єктивне неперервне відображення з окупного n-кутника на коло. Мас разом зі сторінами покулованих кутника. Ну, та проблем насправді немає. От давайте ми зараз забацаємо таку річ. От ми маємо коло. Маємо. А тепер ми зробимо таку річ. Ось цей квадратик. Візьмемо всередині точечку. Ну, перетин нехай діагонали. І коли ми через цю точку. Так, давайте я трошки по-іншому, щоб ми не було. Значить, взяли якусь точку, точку О, так. І тепер ми через цю точку проведемо пряму, ну, промінь, перепрошую, в будь-якому напрямку. Дивіться, яка ситуація. Насправді, якщо я буду проводити такий промінь, то будь-яка точка на квадратику буде відображатися в єдину точку на колі.
будь-яка точка на колі буде відображатися і буде відповідати єдина точка на квадраті. Це відображення насправді є проекцією, скажімо так, сторін квадрата на коло, якщо квадрат вписаний в коло. Проекція, вона є неперервне відображення, це відомо з курсу матанацію. Значить, ну але ситуація така, що цей квадратик, це і компактна підважина, бо вона є замкнена і обмежена в R2, це матанація. І коло є компактне. Ми маємо біективне відображення неперервне з квадратика на коло. І тоді за теоремою про те, що будь-яке біективне неперервне відображення з компакта, компактного простору на компактний простір є гомеоморфізмом, впливає, що оцей наш квадратик як сторони, так? Не як серединка, а як сторони квадратика, так? Він є гомеоморфним колом. Ну і таких відображень можна придумати дуже-дуже багато. Якщо ви питаєтеся скільки, ну не менше, чим 2 в степені континуум. Навіть більше, чим 2 в степені континуум. Дуже багато таких відображень. Добре. Значить, бачите, я вас на чомусь спіймав, це добре. Просто це уява, звичайно, задачка така не уява, більше ні на що. До цієї задачі є якісь питання? Прошу. Є питання чи нема? Наталю? Немає. Чудово. Візьмемо далі. Ну і тепер Наталя хоче виправитися, так? І відповідно задачка така. Маємо літеру тета велике. Ось воно. І маємо вісімку, з якою тільки що Наталя працювала. Чи вони є гомеоморфні як під простори R2? Як ви бачите, я таких задач можу напридумувати купу. Тільки треба малювати. Ну і на іспит я вам їх намалюю. Кожен отримує таку задачку. Прошу, які будуть побажання? Може, хтось хоче розв'язати? Може, Наталя хоче? Чи вони є гомеоморфні? Думаємо і не пропадаємо. Андріана, Кристинка, Віка. Наталя. Аналогічно. Пропускаємо. Вони. Так, але тут я розумію, але тут якраз Наталю гра полягає в наступному, що вам треба десь ту множину f вибирати. В залежності від того, як ви її виберете, так, то може щось бути, а може й не бути. Як будете вибирати цю множину f? Прошу. Тобто я правильно розумію, що це вже буде відрізняти від того, як ми робимо. Тут вже точки, не точки вибирати, чи як? Чи точки можна? Ну, ви розумієте, тут в залежності, я ж не знаю, яку ви ідею запропонуєте, розумієте? Я думаю, на кінцях усього діаметра, ну так, якщо то коло вважати, вибрати точки, таку підмножину. Тоді розіб'ється на три компоненти. Ну, добре, от ви виберете, дивіться. Зараз. Ви вибрали ці дві точки, так?
так? А я зроблю ось таку річ. От вони перейшли сюди і сюди. І тут є три компоненти зв'язаності. Так. Може, у когось ще є якісь ідеї? Ви можете зробити додаткові бали. Значить, та ідея Наталі не підходить. Вона от спіймала ту ідею, але поки що ідею вона правильно спіймала, але от такі точки вони не підходять. Тобто така множина не підходить. Давайте я просто не буду вам голову морочити. Дивіться. Я візьму цю точку на вісімці. Скільки тут є компонент зв'язаності? Наталя? Дві. А тепер давайте будемо аналізувати, куди ця точка може перейти. Ця точка може перейти ось сюди, так? Скільки є одна компонента зв'язаності, так? Бо це є все зв'язано без цієї точки, правильно? Далі. Ця точка може перейти сюди, так? Знову є одна компонента зв'язаності. Ну, бо червоне не рахується, так? Ця точка може перейти ось сюди, так? Без неї буде знову одна компонента зв'язаності. Це насправді три одинакові, так? Ну, і ще ця точка може перейти ось сюди, одна компонента зв'язаності. Ну, або ось сюди, одна компонента зв'язаності. Тут у нас дві, а тут в будь-якому випадку одна. І все. Тобто, так, розумію. Ми розуміємо, гомеоморфізм не так звідси сюди, а навпаки. Просто є суттєво, де вибирати. Ну, так в мене вийшло легше. Тож Наталя задумалась. Це зрозуміло? Ні, кажу, так, зрозуміло. Добре. Ну, сьогодні буде день Наталі. Дай мені трошки її дьорнути. Наталя, ви з якої групи? МТМ. А, тобто ви з Тараса Миколаєвича. Добре. Значить, скажете Тарасові Миколаєвичу у вівторок, що ви молодець. Ну, давайте ще щось на ректорську теорему ювілейну, ще щось придумаємо. От маєте літеру Ж. Ось таку. І маєте, ну, не знаю, як її там назвати. Давайте ось так і намалюємо. Якась там нова літера. Ну, оце тут точки, це так в мене вони вийшли, коряво. Питання таке, чи вони є гомеоморфні? Ні. Ну, тому що ми вибираємо підмножину на G в центрі возьмемо. Тоді в нас розіб'ється на 6 компонент. А в оцій фігурці інші ми виберемо також по центрі. І вийде таких два, так як складає, якщо можна сказати, трикутнички. І тоді вийде дві компоненти. Ні, я розумію. Тобто ви вибираєте цю точку, так? Так. І ви розглядаєте, куди вона може перейти. Треба ж розглядати в різні випадки. Я Так вона може, що... Ну, от вона перейшла сюди, тут дві компоненти, тут ще сюди. Вона перейшла там в інше місце. От сюди, так? Одна компонента зв'язаності. Вона перейшла сюди. Ну, на цю вірху. Так, сюди буде одна компонента зв'язаності. Або два, або одиниця, так? Так, зрозуміло, треба дивитися різні варіанти, куди воно пробувати. Ну так ось, сьогодні ми ще нашу сьогодні пару закінчимо дуже такою цікавим прикладом. От зв'язний.
нелінійно-зв'язний простір. Тобто, ну що ми пам'ятаємо, що таке лінійно-зв'язний простір? Х лінійно-зв'язний, так? Це, якщо для будь-яких точок х та y з х, існує неперервне відображення f з відрізка, ну давайте 0,1, це вже не суттєво, чи відрізка b, x, це неперервне. Таке, що f від 0 до рівні x і f від 1 до рівні y. Тобто іншими словами, якщо говорити словами курсу теорії кривих, так, що простір x називається лінійно зв'язаним, що які б я не взяв дві точки x та y, так, їх можна завжди з'єднати неперервним шляхом. Тобто, що таке неперервний шлях? Це відображення там, з відрізка АБ чи з відрізка альфа-бета, так? Це вже не суттєво, бо відрізки є гомеоморфні, то ми можемо розглядати неперервне відображення з відрізка 0,1. Цей простір, так, що образом нуля буде одна точка, а образом одиниці буде інша точка. Тоді цей простір буде називатися лінійно зв'язаний. От наше завдання – побудувати зв'язний, не лінійно зв'язний простір. Як ми його будемо будувати? Цей простір має дуже хорошу таку назву. Він називається блоха і грібінець. Це його офіційна назва. Математики люблять називати якісь топологічні простори якимись чудернацькими іменами. От давайте ми почнемо його будувати. Це відповідно буде підмножина в R2. Що ми робимо? От давайте ми спочатку побудуємо вісю X, так? Тут вісю Y. Спочатку ми побудуємо грібінець. Для того, щоб будувати грібінець, ми собі тут знайдемо собі точечку на осі у Y з координатою 1. Так? І тут на осі у X так само з координатою 1. Що собі буде представляти грібінець? Ми будемо рожевим малювати. Це, по-перше, давайте трошки жирніше зробимо, бо він щось такий слабенький буде. Вгадаємо. Це буде, по-перше, відрізок. Ой, почався. Він завжди схипив. Це буде відрізок 0,1. Що лежить на осі у х. Ось він. Це відрізок. І тепер на цьому відрізку розглянемо точки, послідовність одиниця на n. N належить. Тобто ці точка 1, 1, 2, так, 1, 3, 1, 4 і так далі, десь там одиниця на n. І так далі. В кожній цій точці ми побудуємо вертикальний відрізок вже не одиниці. Тут вони там так якось так виходять, бачите, тут так по одиниці n вони накопичуються, так? І так вони так, ну вони всі одинакові, так? Значить, оце рожевик, це буде наш грібінець. Що собою буде представляти блоха?
Блоку ми намалюємо зеленим кольором. І це буде точка з координатами 0,1. Значить, і що я стверджую? Я стверджую, що цей гребінець є лінійно зв'язана множина. Ну, чому вона є лінійно зв'язана? Ну, по-перше, всі ці відрізки є лінійно зв'язані, так? Ну, бо кожен відрізок – це є неперервний образ відрізка 0,1, так? Друга річ. Кожен з цих відрізків, кожних два відрізка, один з яких вертикальний, другий горизонтальний, перетинаються в одній точці. Об'єднання двох лінійно зв'язаних множин, що перетинаються, так? Є лінійно зв'язана множина. Ну чому? Бо я можу сюди відобразити, так? Неперервне відображення, потім крутися сюди ще не так. Тобто в мене будь-яке... Отже, оцей гребінець в мене є лінійно зв'язаний простір. І коли я додам до нього точку цю блоху, так? Я її позначу буквою B, так? Це є точка з координатами 0,1. Тобто давайте ми її позначимо якось, це наш простір X, так? Оцей наш рожевий я позначу гребінець GR, гребінець, так? Ну, GR це що в нас буде? Це в нас буде від, давайте так, зараз я просто тобі запишу акуратно. Це є відрізок 0,1. Декартову помножити на точку 0, так? Ось на точку 0, це буде відрізок 0,1 в об'єднанні. Так? Ось таким об'єднанням одиниця на n декартово на відрізок 0,1. Тобто одиниця на n, це є відрізки, оці так вносити на послідовність одиниці на n належить n. Це є наш гребінець, так? Тобто наша конструкція блоха і гребінець, це є точка B, так? В об'єднанні з гри. GR. Я стверджую, що цей простір є зв'язаним. Чому він є зв'язаним? Ну, по-перше, оцей гребінець ми вже показали, що він є лінійно зв'язаним, значить наш сам гребінець є вже зв'язаним. Будь-який лінійно зв'язаний простір є зв'язаним. Тепер я додаю точку у цю одиничку. Так? Ця точка є граничною точкою до вершинок оцього гребінця. Значить, і коли я візьму будь-який, значить, якщо б цей простір не був би лінійно зв'язаний, якби він не був би зв'язаним, так, то він мав би бути розбитися на дві відкриті підмножини, що не перетинаються. Одна з них би містила точку блоху, так, а інша би містила гребінець, тому що гребінець є зв'язаною множиною. Але дивіться, який би окіл, яку би не брали відкриту множину, що містить точку B, то в нього існує такий епсилон, така відкрита круг, так, що перетинає завжди гребінець. Це означає, що будь-яка відкрита множина, що містить блоху, перетинає гребінець. Значить, блоху і гребінець, отже, не можна розбити на дві відкрито замкнені непорожні підмножини, що не перетинаються. Отже, цей простір, блоха і гребінець, є зв'язаною множиною. Чудово. Далі. Як довести, що цей простір не є лінійно зв'язаним? Припустимо, що цей простір є лінійно зв'язаним. Що це означає? Оцей наш гребінець рожевий, він же є лінійно зв'язаним, так? Нам треба показати, що з будь-якої точки на гребінцю, так, існує шлях неперервний до блохи. Тобто їх можна з'єднати
неперервним образом відрізка. Тобто існує таке відображення F з відрізка 0,1, що для будь-якої точки на гребінцю, так, існує таке відображення з відрізка 0,1, так, що F від 0 – це є точка ця на гребінцю, а F від 1 – це є точка на, це є наша блоха. Давайте будемо собі думати. Давайте я подивлюся, що собою представляє епсилон кулька блохи цієї точки B у збільшеному вигляді. Якщо я беру ту епсилон кульку, так, я такий зараз якось іншим кольором намалюю. Давайте намалюємо його любим. І тоді тут є всередині блоха, так? А тут ось так до цієї блохи наближаються штурпачки, тобто наші, того нашого улюбленого гребінця, так? Нескінченно близько наближаються ці гребінчики, чи як вони там називаються. От вони наближаються. Перша річ, що ми зауважимо, яку я би не брав епсилон кульку, так? Оця множина не є зв'язною. Чому? Ну, тому що тут і кінчики ось цих, ось вони є не зв'язані, так? Тобто епсилон кульці, сліди гребінця не будуть зв'язані. Але що? Але якщо б вона була лінійно зв'язана, так, то оцей, це існувало б відображення в нашу блоху і гребінець, так? Таке, що F від одиниці була б блоха, так? Літера B. Точка B. Це що означає? Що для будь-якої епсилон кульки, тобто епсилон около точки B, існує такий дельта окіл точки 1, так? Ну, ми позначимо його дуже просто, одиничка мінус дельта. Значить, існує такий одиничка мінус дельта, так? Одиничка, так? Що F від одиничка мінус дельта одиничка відображається прямо сюди в цю епсилон кульку. Тобто це означає, оскільки це відображення є просто це відображення, то десь ось тут якась точка з цього напівінтервалу одиничка, якась точка х0, з цього інтервалу одиничка мінус дельта, одиничка, так, відображається на якийсь штурпачок. Але знову я візьму ще меншу епсилон кульку. Ну, тоді буде існувати якийсь дельта 1, так, який є менше за дельта, що одиниця мінус дельта 1, 1, так, буде відображатися в цю ще меншу епсилон кульку. Це означає, отут, значить, я отримав що? Я, там отримали такі числа дельта, одиничка мінус дельта, яке є менше одиничка мінус дельта 1. А це є менше одинички, так? Я отримав насправді відрізок одиничка мінус дельта, одиничка мінус дельта 1. І цей відрізок не є точкою. Тобто, якщо брати той наш відрізок 0,1, так, то десь отут в мене є дельта, а тут є дельта 1. Зрозуміло, що цей відрізок є зв'язаною підмножиною, навіть більше того лінійно зв'язаною. Значить, оцей відрізок, значить, оскільки наша дельта, дельта 1 би мало десь відобразитися от сюди всерединку, так? То це означає, що оцей відрізочок при відображенні F, це будуть якісь точки,
включаючи ось цю точку, яка відображається одиничка мінус дельта при F, так? А тут одиничка мінус дельта 1. Це означає, що в епсилон окулі точки B оці всі штурпачки є, тобто два штурпачки є лінійно зв'язані, два різні. Але насправді вони не є лінійно зв'язані. Тобто це зрозуміло. Ось їхні там малесенькі околи, які їх відрізняють. Тобто ми отримали, що ось такий відрізочок мав би відображатися в лінійно зв'язану підмножину в якомусь епсилон окулі точки B, так? Але він не може відображатися. Чому? Бо одна точка лежить на якомусь одному штурпачку нашого гребінця, а друга точка лежить на іншому. І ці два штурпачки гребінця в епсилон околі в індукованій топології не є лінійно зв'язаними підмножинами їхнього об'єднання. Звідси випливає, що цей простір не є лінійно зв'язаним. Це насправді не є таке просте доведення. Вам би треба було б подумати і послухати те, що я вам говорю. Його можна так само знайти в багатьох підручниках. Але це є приклад одного зв'язних, нелінійно зв'язаних просторів. Другий приклад, який це можна навести, це вже трошки може і простіше, може і складніше. Ви можете розглянути на площині. Вони там були. На дійсній площині. Дві підмножини. По-перше, розгляньте відрізок мінус 1,1, який лежить на осі Y. Ось цей відрізок. І розгляньте, значить, графік функції Y дорівнює синус одиниці на х. Якщо його пробувати малювати, так, то це річ, яка є обмежена одиничкою, так? Як вона виглядає? Давайте попробуємо. Значить, це от йде, вона якось там спадає до нуля при безмежності. І при наближенні до нуля вона починає дуже сильно коливатися. Тут так само, симетрично, бо це функція не пара. Він, звичайно, що в мене вийшов корявенький, так? Так от, це є приклад, якщо ми розглянемо цей відрізок мінус 1,1 на осі у Y, так? І графік функції Y дорівнює синус одиниці на х, то це буде зв'язаний нелінійно зв'язаний простір. Чому? Бо графік синус одиниці на х складається з двох компонент зв'язаності ліва і права, а відрізок оцей 0,1 це є ще так само зв'язаний простір. Яку би ви не брали точку відрізка 0,1, то там завжди будуть точки. В околі кожної точки буде точка графіка синус і ігри дорівнює синус одиниці на х. І звідси буде випливати, оскільки ліва частина і права частина є зв'язані, так, то я не можу відрізок мінус 1,1 відділити відкрито замкненою множиною від лівої чи правої частини. Отже, цей простір є зв'язаний. І з тих самих міркувань будь-яку точку на графіку синус одиниця х і точку на відрізку мінус 1,1 на осі Y можна зв'язати вектором відображення. У мене час вичерпується, як на жаль. Що я вам пропоную на домашню роботу? Давайте подивимося, де тут в мене є ці приклади ваші. Зараз, секундочку, бо я
трошки. Є, я вам висилав в чаті збірники задач. Я зараз їх не можу знайти, але я попробую їх знайти. Хвильку. Ось є збірник задач. Прошу. Бокола в нас є. А Бокола в нас є. Ні, я просто хочу показати, які задачі. Тільки 75 сторінка. Я ж не пам'ятаю всі номера. От параграф 7, зі сторінка 56. І от тут купа задач. Довести, що кожен антидискретний простір зв'язаний. Задача 7.5. Довести, що дискретний простір зв'язаний, тоді і тільки тоді він складається не більше, ніж з однієї точки. І відповідно тут є задачки, які... Ось. Задача 7.25. Довести попарну негомеоморфність підмножень площини. 25. А, Б, В, Г, Е, Ж, К, Ф, О. От така задачка в подібності такої буде кожному на іспиті. Так, прошу, які будуть питання? А ще можна організаційні? В якому форматі колоквіум у нас? Які є питання, поки що до домашнього завдання? А, по домашньому завданню.